вот такие сенеки господарські вирізані. Вот. Так, вот. Сірники господарські. Середнє наповнення 500 штук. Товар українська сірникова фабрика. Україна. 34600. Рівненська область. Місто Березне. Вулиця Андріївська, 112. Телефон та факс 03-653-538-84-5. Та й 9-1-1. От що тут написано. 500 штук пачки. Виглядять вони. От так. От. Пачки. Вони от такі от. Красний. Виглядять вони. От. Таким вот образом. Вот так вот они горят. Спички отличные. Каждая спичка хорошая, поэтому советую всем. Они не тухнут быстро, вот. Поэтому всем советую вот такие спички брать себе. Сирники господарски. Кому понравилось видео, ставьте лайк.